Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як найгірша гра за всю історію сайту заробила більше 100 мільйонів доларів. Що за нова хорор-гра з динозаврами, яка має круту графіку і розумний штучний інтелект, і хто по грі Stalker вирішив зняти фільм, а також інші новини ігрової індустрії. Бери смаколики і приємного перегляду. Дуже дивно, але виторг мобільної ММО RPG Diablo Immortal менш ніж за 2 місяці з моменту релізу склав понад 100 мільйонів доларів. І при цьому гравці дуже скаржились на донат. Але як ми розуміємо, людям це не мішає і далі робити пожертви в гру. Таким чином, новий тайтл від Blizzard обійшов Fortnite, який на подолання цієї позначки знадобилось 12 тижнів. На сьогодні найбільше доходів від Diablo розробники отримують в США, на другому місці Південна Корея, а на третьому Японія. На App Store припадає приблизно 59 загальних світових витрат гравців, а на Google Play близько 41%. Diablo Immortal вийшла 2 червня на ПК, iOS та Android. Гру розкритикували за агресивну модель монетизації. На Metacritic користувацький рейтинг Diablo Immortal впав до 0,2 з 10. Це найнижчий показник за всю історію сайту. Зараз оцінка піднялась до 0,3 у ПК-версії та до 0,4 у версії для iOS. 25 липня Diablo Immortal вийшла в Китаї і впродовж перших 2 днів після релізу посіла перше місце серед найбільш завантажуваних програм у всіх категоріях App Store. Як на мене, гра виглядить круто, але коли тобі напихають донат усюди, це виходить за рамки норми, але розробники кажуть, що 90% гри можна пройти без донатів. Зовсім недавно нам показали дуже цікавий і новий трейлер майбутнього виживастика з елементами хорору The Lost Wild, в якому показали нові кадри геймплею. Джерелами натхнення проекту виступають Dino Crisis та Island Isolation. Сюжет розповість про дослідника, який опинився у покинутому дослідному центрі у лісі в Японії. Навколо ходять жахливі динозаври, а єдиним промінцем надії є голос по радіо. Персонаж повинен пробратися через інститут і зібрати з уривків інформації історію про те, що тут трапилось. У ході проходження геймерам доведеться навчитися пристосуватися до будь-яких ситуацій, а також вивчити поведінку до історичних хижаків. Твоє завдання – перехитрити, відволікти, втекти, а якщо не вийде – сховатись, кажуть розробники. Серед особливостей виділяють просунутий штучний інтелект, динозаврів та круту графіку. Що ж, чекаємо і надіємося, що всі ті речі, що нам обіцяють, вийдуть дійсно якісні. Реліз The Lost Wild заплановано на 24-й рік. Американський режисер Стівен Хенкок, який має немалий досвід в короткометражках, має намір порадувати фанатів Сталкера і зняти фільм зі всесвіту Сталкер. Кошти на проект він збирає на платформі Kickstarter. Повідомляється, що фільм отримає підзаголовок Shadow of the Zone, а сюжет розповість про сталкера-одинака, який вестиме групу найманців через зону з аномалією. На даний момент зібрано вже понад 144 тисячі доларів з необхідних 255 тисяч, а попереду ще 28 днів, тож є шанси на успішне завершення. А так виглядають малюнки до фільму. Поки невідомо, коли відбудеться прем'єра, хто виконає ролі у фільмі і про які артефакти йдеться, але надіємось і чекаємо. Pass of Exile зараз є найкращим прикладом, як робити RPG і регулярно дарувати нові доповнення гравцям. Недовго гравці чекали нове оновлення, як розробники від компанії Grinding Gear Games опублікували короткий тизер, в якому повідомили назву наступного доповнення для Pass of Exile. Аддон отримав назву Озеро Каландри, а його повноцінний анонс відбудеться 11 серпня в 23:00. Також більше інформації про доповнення можна подивитись в прямій трансляції, також 11 серпня в 13:00. У прямому ефірі ви дізнаєтесь все про нову лігу, викликів та інший вміст доповнення. У розробників також є невелике додаткове оголошення, яке вони оголосять на початку прямої трансляції. Після трансляції Кріс Вілсон відповість на запитання глядачів в прямому ефірі. Ви зможете безкоштовно випробувати нове доповнення до Pass of Exile 19 серпня на ПК та 24 на Xbox і PlayStation. Ну що ж, чекаємо, гра дійсно крута. Cryospace. Опубліковано 25 хвилин ігрового процесу, похмурого хорору, у якому головний герой прокидається після кріосну на космічній станції. Судячи з його реакції, він не очікував, що її буде зруйновано. За перші 25 хвилин він вивчає залишки станції, знаходить сліди катастрофи, досліджує територію та зустрічається з монстрами. Все це нагадує Dead Space, але з видом зверху. Грати належить за звичайного службовця станції, який має врятувати колегу від катастрофи. Доведеться багато бігати
бігати від монстрів, захищаючись підручними засобами, вирішувати головоломки та виконувати інші завдання. Виглядить дуже цікаво, будемо чекати, і далі може вийде обзор на цю гру. Cryospace вийде у 2023 році на PC. Українська компанія Frog Wars анонсувала ремейк Sherlock Holmes The Awakened. Українська студія анонсувала повноцінний ремейк та переосмислення своєї одноіменної гри 2007 року. Як повідомили розробники, ремейк створюватиметься на Unreal Engine 4. Гра отримує нові асети, графіку, а також нові анімації, катсцени, оновлений інтерфейс і озвучку англійською. Зміни торкнуться із сюжету оригінальної гри, оскільки The Awakened має стати продовженням минулорічного Sherlock Holmes Chapter 1. Таким чином, у переосмисленні Sherlock Holmes The Awakened молодий Шерлок Холмс і доктор Ватсон будуть розслідувати свою першу спільну справу. Для завершення виробництва гри студія планує запустити краудфандингову кампанію у Kickstarter. Після запуску збору коштів розробники випустять перший трейлер оновлений Sherlock Holmes. А зараз компанія поділилася скріншотами та концепт-артами. На цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, пиши в коментарях, тиця вподобайку і підписуйся на канал. І до зустрічі!